Що таке Тед? Можливо, це іграшка Тедді? Можливо, це головний герой фільму Тед? Чи можливо, це конференція ідей? Перша конференція ідей відбулася в 1984 році в Каліфорнії. І з того часу, вже 30 років в США і Канаді, на конференції TED збираються люди, які своїми ідеями рухають світ. Від математики і до психології, від економіки до дизайну, до біології. Різноманітні ідеї просто зашкалює. І ще каких-то лет 10-20 назад ти мог предположити, да і більшість людей навіть не слышали о таких вещах, як сенсорний монітор, як 30 CD-диск, тот же 3D-принтер. И в то же самое время уже эти идеи озвучивались со сцены TED. В 2009 році TED створив новий формат. Це формат TEDx. Що таке TEDx? TEDx – це некомерційна, незалежна конференція, яка проводиться в усіх куточках світу і дозволяє популяризувати ідеї. З того часу відбулося вже 13 тисяч конференцій по всьому світу. Їх організовують місцеві ініціативні групи? Звичайно ж, найбільшої популярності TEDx набув після потрапляння на YouTube. Зараз найбільше переглядів набрало відео TEDx Sydney. Це більше 42 мільйонів переглядів. Реально круте відео, всім раджу. Как я сказал впереди, ребята, практически весь мир, от США до Японии, от Франции до Анголы, уже знают, что такое TED. И по поводу Украины. В Украине уже около 60 мероприятий провелось в 10 странах Украины. Київ та Львів, Одеса та Харків, Івано-Франківськ та Ужгород. Ці міста вже приймали TEDx. Друзі, зустрічайте. Цієї осені TEDx Чернівці в нашому місті. Спасибо.